День Трампа. Так медіа жартома називають цю середу, оскільки саме сьогодні президент США у центрі уваги. Білий Дім опублікував зміст телефонної розмови Трампа із Зеленським, через яку Конгрес почав процедуру імпічменту. Дональд Трамп планує вийти на велику прес-конференцію, а за 2 години до того має зустрітися із Володимиром Зеленським. Дмитро Анопченко стежить за всіма подіями у Нью-Йорку і розкаже, які плани в обох президентів. Чинного президента США часто обговорюють і ЗМІ, і самі американці, але цього разу Дональд Трамп без перебільшення у всіх на устах. І все через рішення демократів у Нижній палаті Конгресу почати офіційне розслідування в рамках імпічменту, приводом для якого, і про це законодавці кажуть відкрито, стала саме українська справа. Дональд Трамп сам визнав, що просив українського президента вжити заходів, які політично були б на його користь. І такі дії Трампа засвідчують ганебний факт зради президентської присяги, зради національної безпеки, зради цілісності наших виборів. І дарма що, відсторонити Трампа від влади шансів практично немає. Адже за підсумками парламентського розслідування, за що й Верхня палата має висловитись, ну, голосів не буде. Сенат контролюють однопартійці Трампа, республіканці. Але сама процедура, саме її початок, нехай навіть у разі, коли вона нічим не закінчиться, здатна серйозно підірвати його рейтинг, а отже і шанси на переобрання. Тому Трамп діє так активно. Тому він і оприлюднив сьогодні повну розшифровку своєї телефонної розмови із Володимиром Зеленським. Ну і ось вона, дивіться. 5 сторінок, з яких зняли грив таємно. З розмови виходить, що Трамп дійсно просив Зеленського переговорити телефоном із його особистим юристом Руді Джуліані і генпрокурором США щодо справи сина Джо Байдена. І Зеленський, як виходить з його відповіді, каже, що новий генеральний прокурор України від його політичної сили, цитую, подивиться на ситуацію і на компанію, яку згадав Трамп. Зеленський попросив Штати надати будь-яку інформацію, яка може допомогти цьому розслідуванню, ну і сказав, цитую, я про це подбаю і буду працювати над розслідуванням справи. І журналісти з усього світу, і конгресмени тепер вдивлятимуться і дуже уважно в кожне слово цієї розмови, щоб знайти докази, ну а чи був тиск в тій розмові на Володимира Зеленського. Сам він уникає серйозних коментарів, намагається лише віджартовуватися. CNN, мимохідь, сказав, мовляв, розмова була приватною, ну а як приватні речі обговорювати. А в інтерв'ю російським каналам Зеленський взагалі видав заготовлений жарт. Сказав, давити на мене може тільки мій син, якому 6 років. Ну і в цих, відверто кажучи, непростих умовах і проходить 3-й день візиту українського президента. Напередодні на полях Генасамблеї були вже зустрічі із кількома європейськими прем'єр-міністрами, яких Зеленський серед іншого запрошував відвідати Україну. І серед них по-справжньому важливі – це розмова з італійцем Джузеппе Конте. Ця країна, за політичними чутками, серед тих держав, які схиляються до послаблення санкцій проти Росії. І зараз, як повідомляє прес-служба Зеленського, італієць сказав йому, що санкції не можуть бути зняті, доки не відновлено територіальну цілісність України. По-друге, ще важлива розмова із Ангелою Меркель. Тут питання майбутньої зустрічі Нормандської четвірки. Ну і ще одна зустріч. Вже на прийомі для глав держав, який проводив Дональд Трамп. Про неї не згадує прес-служба президента українського, але російська преса повідомляє. Зеленський переговорив також із російським міністром закордонних справ Лавровим. Кажуть, розмова була діловою і стосувалася відносин Києва і Москви. Ну і далі, до подій сьогоднішніх. Із самого ранку виступ з трибуни Генеральної асамблеї. Зеленський перший, промова була емоційною, адресована більше зовнішній аудиторії, заходу і колегам-президентам. Говорив про спільну відповідальність, про те, що війна може торкнутися кожного, як вона України торкнулася. У красиво написаному тексті були паралелі із творами Ремарка і Хемінгуея, а для виступу в ООН Зеленський привіз кулю того калібру, яким вбили Василя Співака, українського оперного тенора, який воював і загинув на Донбасі. Вона виглядає ось так. 12,7 міліметра, які не просто зупинили його кар'єру. Вони зупинили його життя. До речі, ось це коштує $10. І, на жаль, сьогодні на нашій планеті це і є вартість людського життя. Ну, а головне – попереду. О 2:15 дня за місцевим часом Білий Дім підтвердив зустріч Зеленського з Трампом. І в умовах, коли минула розмова двох політиків стала приводом і для настільки гучного скандалу, і тепер вже для спроби імпічменту, кожна заява може означати так багато. Всі тут гадають, ну а що Зеленський скаже? Чи визнає, що Трамп давив на нього і тим самим підіграє демократам, чи навпаки скаже, нічого не було і підтримує чинного президента?
І в тій ситуації будь-яке слово може бути використане проти вас. Але сказати щось треба. І навіть якщо Зеленський змовчить, всі ті дні він старанно уникає преси, зокрема й української. За годину після його зустрічі із Трампом велика прес-конференція американського лідера. Ну і Трамп, на відміну від свого вітчизняного візаві, мовчати вже не буде. Ситуація напружена. За нею тут, у Нью-Йорку, слідкують всі без виключення світові медіа. Так само слідкуємо і ми. Отже, чекайте новин. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».